Скинутому президентові Єгипту Мохамеду Мурсі ще на 30 діб подовжили арешт, хоча доказів його співпраці з палестинським рухом Хамас правоохоронці не знайшли. Тим часом кількість жертв учорашніх заворушень, за офіційними даними, перевищила 500, за неофіційними – 4500. Чого очікувати українським туристам у країні фараонів, розповість Анна Біднова. Спалені вщент автомобілі, купи каміння і закривавлене ганчір'я. Каїрські вулиці потонули в смітті. Сьогодні тут не чути ані пострілів, ані вибухів. У багатьох єгиптян день жалоби. Мечеті переповнені тілами загиблих. Родичі не можуть їх поховати. Міністерство охорони здоров'я відмовляється видавати нам свідоцтво про смерть, а довідки від лікаря не визнають. З масовими акціями, окрім зброї, влада бореться комендантською годиною. Не лише в столиці, а й на деяких курортах заборонено виходити на вулиці від 7 вечора до 6 ранку. У Шарм-ель-Шейху на Синайському півострові нові правила вже позначилися на туристах. Екскурсії у нас на даний момент відмінені всі, крім Ізраїлю і Петри. Сьогодні нет виїзду там на морські прогулки, на мотосафарі нет сьогодні виїзду. Все спокійно, дуже багато на дорогах блокпостів, поліції, армії перевіряють дуже тщательно всі машини. У Хургаді надзвичайного стану не запроваджували. Місцеві гіди розповіли Сабитіям, що як і раніше возять туристів до пірамід. Столиці мандрівникам не показують уже кілька місяців. Та готелі переповнені. Не було вільних місць і на сьогоднішніх рейсах з Борисполя. Знайомі всі злітали, все благополучно. Ну, так, да, ми довго думали, куди, стоїть ли. Ну, сумніння закінчились, нас успокоїли. Заборони на поїздки до Єгипту поки не запровадив жоден уряд. Попри це, тільки за минулий місяць туристичний бізнес країни недорахувався 700 мільйонів доларів. Анна Біднова, Віталій Тарасов, інформаційна програма «Сабиття».